Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Сказав Господь, хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти сина чоловічого, проститься йому. Коли хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Виплекайте добре дерево, то й плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то і плід його буде поганий, бо дерево пізнається з плоду. Гадючий роде, як можете говорити слова добрі, бувши злими? З повноти, бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Кажу би вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений. Покликання учня бути церквою Христа, бути його спільнотою, насправді є покликанням відповідальним. Ісус завжди нас вчив, що маємо бути уважні до найменших, уважні до тих, хто є слабкий у вірі, уважний до того, хто може залишити Господа, розчарувавшись в ньому. Бути уважним. Християнин є сильний, тому що Бог є разом з ним. Бог, який готовий завжди простити, завжди підтримати. Натомість, в відношенні одні до одних, Господь навчить уваги і ніжності, з якою обіймає і приймає кожного з нас. Так, як чуємо сьогодні. Навіть якщо б хулили сина чоловічого, тобто не вірили в те, що він є правдивим Богом, їм проститься. Тому що насправді без віри, яку відкриває Отець і Святий Дух, є важко сказати, що Ісус є Богочоловіком. Як багато і в сьогоднішньому часі говорить про нього як важливий історичний персонаж, як про особу дуже важливу, але бракує їм того, щоб сказали, він є Господом мого життя. І тому Бог навіть тут залишає двері милосердя, його відчинені для кожного з нас. Однак запрошує у відповідальності побачити, як він діє в нашому житті, як Дух нас провадить і як Дух нас діє. І тому каже, що хула проти Святого Духа не проститься, тому що перекручуєш те, що Бог робить. І далі Ісус переходить в сьогоднішньому Євангелії, власне, до практичного пояснення. Бо каже, кожен з нас є деревом. Але яким ми є деревом, мусимо відповісти самі собі перед Богом. Якими є наші плоди? Добрі чи лихі? Або, будучи добрим деревом, засадженим Богом, бо Господь сотворив все добре, будучи добрим деревом, досвідчуючи різного зла, різного терпіння, несправедливості, чи ми далі залишаємося так, як Господь нас засадив, добрим деревом, чи починаємо змінюватися і стаємо лихими, так як нас роблять ситуації, люди, обставини, біль. І далі Ісус запитує, що є в нашому серці? Чи ми, наші слова линуть із повноти нашого серця? Чи, бо каже відразу, що не може хтось бути лихим і говорити добрі слова, або бути добрим і робити лихі речі? Це є лицемірство. А отже, лицемірство означає, що лицеміримо, тобто приміряємо наші маски тільки тому, що хочемо мати якусь особисту користь. Не робимо те, що є справедливо і правильно. Тому Ісус каже, що є в твоєму серці?
чим воно живе, чим воно і наповнене? Чи твої слова, яких не можна зважити, які ми вимовляємо багато разів в день і різні речі, чи ми собі здаємо справу за ці слова, що вони також можуть свідчити, що наше серце є хворе, а отже потребує лікаря, або що в нашому серці гніздиться багато скверні, і тією скверню ми також занечищуємо все, що є довкола нас, а отже потребуємо утішителя, Святого Духа, який очистить нас з усякої скверні, відновить життя, або ба навіть більше. Чи наші слова є інтерпретацією, пояснення до наших вчинків, до нашого життя? Господи Ісусе Христе, Твоєю благодаттю торкнися нас і допоможи нам бути послідовними і вірогідними Твоїми учнями. Не тільки в словах, не тільки в гарній поведінці, зовнішній гарній поведінці, але щоб, відновивши наше серце, ми стали Твоїми учнями, які крокують за Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.